Буду забудови в нашому місті, можна сказати так, не дивлячись на тих людей, які керують містом, мери міняються, а місто вічно буде, і люди будуть вічно. Потрібно дивитися на компактність забудови, подивіться на європейські міста. Там можна з одного будинку до іншого дістати рукою. А в нас то килимка, де нема тебе витріпати, що хто його вже зараз тріпає, або ще щось таке. Є можливість забудови, щоб гарне наше місто було. Побудуйте, поміняються мери, будинок залишиться, люди будуть жити. Все нормально, а куди нам іти? Зараз виходити за межі міста на десятки кілометрів. На мою думку. Щоб це нікому не заважало, щоб це не псувало вигляду і так далі, то чого би і ні. А що тут буде? Пусте. Ну, яка мотивація не будувати це? Якщо це дозволяє технічна умова, там, обстановка кругом цього будинку, що можна його будувати, то ні. А ви живете за якою адресою? Тут Миколаївська. Ні, на вулиці. Там також у нас такі самі скандали були. Я в одному з таких будинків живу, де, ну, здавалось би, люди там сусідні будинки не можуть. А зараз все прекрасно, благоустрій, все чудово, все прекрасно. Ну, а тут взагалі, ну що тут, кружна, будинок буде стояти, чи погано? Та хай буде, людям добре.